Хмельницькі рятувальні загони взяли участь у всеукраїнській акції зі здавання крові. Уперше донори у погонах робили це не в медзакладі, а у спеціальному автомобілі. Пересувна станція переливання крові зупинилася безпосередньо на території пожежної частини. І кожен працівник зміг долучитися до шляхетної справи – подарувати свою кров заради порятунку краян, як цього потребують. Рятуємо життя не лише надаючи допомогу людям у надзвичайних ситуаціях, а і такою от, таким чином, такою важливою справою. Оскільки кожен з наших працівників знає, що одна здача донорської крові може врятувати два людських життя.